треті за могутністю, але перші за наївністю. Як в обмін на папірець і туманні гарантії безпеки Україна погодилася віддати свій ядерний арсенал. Яку роль у цьому процесі відіграли американські яструби та російські шовіністи? Чому незадовго перед тим, як змусити українців роззброїтися, президент Америки Білл Клінтон та завжди п'яний Єльцин були настільки дружніми, люб'язними і дотепними один з одним, що не могли стримати сліз? Так вот, не первый раз я вам говорю, что вы провалились. Well, now for the first time I can tell you that you're a disaster. Be sure you get the right attribution there. Я надеюсь, что вы правильно все это поняли. Чому наприкінці 80-х, початку 90-х Вашингтон не лише боявся залишити Україну з ядерними боєголовками, але і робив усе для того, щоб втримати її в московській орбіті і не дати здобути незалежність? Яку роль у цих процесах відіграв тоді ще доволі молодий сенатор Джо Байден, який став одним з тих, хто робив усе для того, аби наші балістичні ракети та стратегічні бомбардувальники перейшли під контроль Кремля? Завтра вони проголошують незалежність, пане президенте. Вони фактично націоналізують усі ці озброєння, які зараз знаходяться на їхній території. Вони миттєво стають ядерною державою, пане президенте, з урядом, про який ми майже нічого не знаємо, в обставинах, які важко передбачити. І, пане президенте, принаймні для Російської Республіки та інших республік це стає новим виміром, з яким їм доведеться мати справу в умовах громадянської війни або будь-чого подібного в колишньому Радянському Союзі. Як різали на метал унікальні стратегічні бомбардувальники-ракетоносці, а їхні пілоти, спостерігаючи за знищенням велетенських птахів, не могли стримати сліз. Частина з них поїхала до Росії і тепер запускає смертоносні ракети по українських містах та інфраструктурі. Друзі, вітаю! З вами канал «За Документаліст». І сьогодні ми говоримо про те, як Україну позбавляли ядерної зброї. Тема напрошується сама собою, адже саме у грудні 1994 року, тобто фактично рівно 30 років тому, між Україною, Росією, Великою Британією та США було підписано горизвісний Будапештський меморандум. Папірець на 1,5 сторінки та кілька сотень слів, що мав гарантувати нам безпеку. Його наслідки ми бачимо і зараз. Але насправді історія про наше ядерне минуле і роззброєння, вона точно не обмежується груднем 94-го. Процес тривав роками. Він містив у собі погрози, шантаж, залякування, брехню, підкуп, торги і все, що притаманне великій геополітиці. Сегодня в Кремле Андрей Андреевич Громыко принял известного американского сенатора, члена комиссии по иностранным делам Сената США Джозефа Байдена, находящегося в Москве по приглашению Верховного Совета СССР. Якщо ви хочете зрозуміти, чому усе сталося так, як сталося, то залишайтеся з нами. За хвильку ми продовжимо, але якщо ви вперше на каналі, то підпишіться чи тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Бо за статистикою більшість людей, які нас дивляться, чомусь досі не підписані. Також не забуваємо, що у нас є цікавий телеграм-канал. Початок 80-х біля керма Сполучених Штатів Америки колишній актор Рональд Рейган. Політик, який не лише підкорив найвищий політичний олімп, але й увійшов в історію як людина, яка зуміла розвалити комуністичну імперію. Щоправда, це буде дещо пізніше, бо тоді, у перші місяці і навіть роки його перебування на посаді, Москва була ще економічно та військово могутньою. Тривала холодна війна і, відповідно, гонка озброєнь. Кремль активно поширював свою загарбницьку політику і зони впливу. Як приклад цього війна в Афганістані, куди совєтське військо увійшло у грудні 1979-го. Служба советских парней на многострадальной афганской земле проникнута высокой идеей интернационального долга. Для них, как и для их отцов, не существует понятия «чужое горе». А что такое война, эти ребята знают уже не понаслышке. Потому и цена боевых наград особая.
Про війну в Афганістані ми маємо окремий випуск «Цинкові хлопчики» між моджахедами і комуністами, який зібрав майже 400 тисяч переглядів. Якщо вам цікаво, то теж можете подивитися. Але якщо підсумувати усе, то тодішня поведінка Москви цивілізованому світові не подобалася. Це були часи, коли на брязкання зброєю Америка відповідала геть по-іншому, ніж зараз. У березні 83-го Рейган оголошує свою знамениту промову, де чітко називає СССР імперією зла, а своїм головним завданням – боротьбу з ним. Американська адміністрація запроваджує санкції, шукає союзників і робить усе, щоб наблизити колапс і розвалити Союз. Санкцій було багато, зупинятися на них детально ми не будемо, але перш за все Рональд Рейган вирішує бити по найважливішому – совєтському нафтовидобутку. Річ у тім, що з 70-х, скориставшись з конфлікту між арабськими країнами та Заходом, СССР активно розробляв родовища, качав чорне золото, продавав його на зовнішні ринки, а отримані надприбутки вкладав в нарощування озброєнь. І от у Вашингтоні вирішують покласти цьому край. У 85-му Рейган та саудівський король Фахд йдуть на компроміс і домовляються знизити світові ціни на нафту. Задум був доволі простим. Зростання вартості бареля лише на $1 щороку приносив СССР додатковий $1 мільярд прибутку, а зниження на $10 навпаки дорівнював втраті 10 мільярдів. Отже, і Саудівська Аравія, і США синхронізують свої зусилля, стрімко нарощують видобуток нафти. Вона дешевшає втричі. Колосальні втрати підривають совєтську економіку так, що та починає сипатися на очах. Тепер у Кремлі думають не про те, як воювати, а чим нагодувати багатомільйонний і злиденний народ. Бо пройде зовсім мало часу, і у Москву та інші міста ті ж самі американці тонами завозитимуть ніжки Буша, масло, консерви та іншу гуманітарну допомогу. Ми також розповідали про це у своєму блозі «Нахлібники США», як Держдеп рятував Росію від голоду. У результаті Вашингтон та Москва підписують договір про ліквідацію ракет малої та середньої дальності. У цьому процесі активну участь бере саме Джозеф Байден. Тоді йому 40 з гаком, він сповнений енергії та завзятості. Кремлівські партійні боси зустрічають його з повагою, адже від цього американського політика багато чого залежить. Сегодня в Кремле Андрей Андреевич Громыко принял известного американского сенатора, члена комиссии по иностранным делам Сената США Джозефа Байдена, находящегося в Москве по приглашению Верховного Совета СССР. Беседа была посвящена в основном предстоящей ратификации Советско-американского договора о ликвидации ракет средней и меньшей дальности. Сейчас главная задача, сказал товарищ Громыко, ратифицировать подписанный договор. Яку роль зіграє Байден вже у ядерному роззброєнні України, ми розповімо трішки пізніше. Отже, тоді наприкінці 80-х зусиллями Рональда Рейгана Совєтський Союз почав втрачати міцність. Войовнича імперська риторика кудись зникла. Усі розуміли, що СССР – це насправді колос на глиняних ногах, який от-от упаде. Як приклад цьому можна навести травень 91-го. Як ми знаємо, імперія ще існувала, але їй залишалося недовго. Тоді у Лондоні розпочався економічний саміт сімки світових лідерів – G7. Світова преса наповну сурмила, що колишня імперія зла фактично економічний банкрут і розповідала про астрономічні зовнішні борги Москви. Горбачова, якого запросили на Захід, зневажливо називали не інакше, ніж злиденний комуніст. На той час влада в США встигла змінитися. На зміну безкомпромісному Рейгану прийшов Джордж Буш-старший. І от пізніше свідки згадували, як його помічник Ед Гюет, який готував зустріч з представниками СССР, благав свого совєтського колегу Андрія Кокошина більше не просити у Вашингтона грошей. Але Кремлю позика була потрібна позаріз. Треба було рятувати рубель і ресурси, щоб закуповувати споживчі товари, адже полиці магазинів були порожніми, люди не могли придбати найнеобхідніше. Як пише у своєму матеріалі Олег Шама, принижений Горбачов сподівався хоча б на натяк про можливе членство в G7, але його відчитали як поганого школяра. І тоді він завів розмову про скорочення ядерної зброї з упевненістю, що це буде його ультиматум.
Джордж Буш та увесь американський політикум тільки цього і чекали. Вже 30 липня він відправився до Москви, і ось тут потрохи розпочинається і наша історія. За хвильку ми розповімо, як розвивалися події далі. Усе найцікавіше попереду. Я ж традиційно попрошу вас підтримати гривною наших хороших друзів, хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вони на передовій і знищують окупантів за допомогою FPV-дронів та бомберів. Як відомо, FPV-шка летить в один бік, і потреба у них надзвичайно висока. Тож, якщо маєте зайву копійку, не шкодуйте, закиньте бійцям. Кожна ваша пожертва має надвисоку ціну саме зараз, коли разом із новітніми більшовиками до нас лізуть ще й північно-корейські окупанти. І їх також треба знищувати. Усі реквізити в описі до цього відео. А якщо після гривні на ЗСУ ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому передбачено можливість разової пожертви чи підписку на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І ми продовжуємо. Отже, після вбивчих санкцій Москва більше не може оговтатись, і США вирішують скористатися моментом, щоб позбавити комуністичного звіра останніх зубів. У липні 91-го Джордж Буш відправляється до СССР, де ставить перед собою завдання підписати нову масштабну угоду про роззброєння. На той момент він уже встиг налагодити доволі приязні стосунки з генсеком Горбачовим, тож жодних перешкод у цьому немає. Політики справді підписують договір, за яким Совєтський Союз зобов'язався знищити половину своїх стратегічних ракетних комплексів і 35% боєголовок балістичних ракет. Документ закріпили вічними перами, які символічно були зроблені з того ж металу, що і ракети, про які йшла мова. Це була важлива подія, але втім не настільки важлива, як усі інші, які відбувалися у той час. Річ у тім, що на відміну від Рональда Рейгана, який прагнув за будь-яку ціну зруйнувати СССР, республіканець Джордж Буш боявся зробити це. Він був за послаблення Союзу, але не до такої міри, щоб імперія взагалі перестала існувати. І хоч на той час національні республіки почали виходити з-під гніту Москви, до прикладу, у самостійне плавання відправилися країни Балтії, але не дивлячись на це, на Заході вперто хотіли зберегти совок. Щоправда, це мав бути оновлений демократичний союз при керівництві дружнього, не такого войовничого і ліберального Горбачова. Так, це також варто знати, що був час, коли американці демонстрували ось таку ганебну політику подвійних стандартів. Усе розвивалося стрімко. Перед приїздом Буша у 9 республіках уже пройшов референдум щодо оновлення союзного договору, і Горбачов всілякими хитрощами закликав керівництво республік підписати його. Я сьогодні направив обращення к парламентариям всіх суверенних государств. Страна в опасності, отечество в опасності. Київ ніби й не відмовлявся від переговорів, але з іншого боку ратифіковувати угоду теж не поспішав. Причому всі прекрасно розуміли, що без участі України ніякого оновленого союзу не буде. Щоб домогтися свого, Горбачов вирішив вплинути на незговірливих українців за допомогою важковаговиків світової політики. Спершу він привіз до Києва канцлера Німеччини Гельмута Коля, а згодом просто з Москви сюди відправився і Буш. Я змушений розповідати про події тих часів настільки детально, бо інакше буде незрозуміло, чому Вашингтон спільно з Кремлем так тиснули на нас, щоб ми віддали свою ядерну зброю. Отже, американський президент прибуває з одноденним візитом до української столиці. Біля трапу літака його зустрічає Леонід Кравчук та почесна варта. Журналісти навперебій захоплено розповідають про приліт високого гостя. 1 серпня 1991 року. Вперше до столиці України прибув президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш, який перебуває в нашій країні
з офіційним візитом. Але якщо біля літака Буша зустрічають з посмішками та рукостисканнями, то цього не скажеш про вулицю. Ніби відчуваючи щось недобре, кияни виходять на вулиці міста на масові демонстрації. У їхніх руках плакати «Ні союзному договору», «А ми ті московські кайдани розірвемо», «КПСС – скажений пес», «Україно, мати, захисти своїх дітей» тощо. І українці не помилилися. Буш принципово не зустрічається з представниками народного руху, які були прихильниками суверенітету. Він їде у Верховну Раду і у своїй промові закликає українців підтримати союзний договір та застерігає присутніх від, цитую, суїцидального націоналізму. Переконує, що свобода не те ж саме, що незалежність і багато іншого. Зрештою, послухайте частинку цього спічу самі. Свобода – це не те саме, що незалежність. Американці не підтримуватимуть тих, хто домагається незалежності, задля того, щоб замінити віддалену тиранію місцевим деспотизмом. Вони не допомагатимуть тим, хто відданий справі самогубного націоналізму, основаного на міжнаціональній ненависті. Протягом 200 років ми навчилися, що воля, демократія та економічна свобода – це щось більше, ніж слова натхнення. Це більше, ніж слова. Ще раз, американці не будуть підтримувати тих, хто домагається незалежності, аби тиранію з центру замінити місцевим деспотизмом. Тобто тоді, влітку 91-го, Буш прямо закликав українців залишатися у федерації з Росією. Він ніби рекламував новий союзний договір. Як і багато західних політиків чомусь вірив, що СССР після усього убивств, тортур, таборів, винищення націй може трансформуватися в демократичну країну з центром у Москві. Виступ американського політика спричинив скандал і увійшов в історію як котлета по-київськи. Так її охрестив відомий політичний оглядач Нью-Йорк Таймс, спічрайтер екс-президента Річарда Ніксона Вільям Сефайр. Що ж було далі? Після повчального виступу у Верховній Раді президент США полетів додому. Тоді ніхто не усвідомлював, що насправді це його останній візит до комуністичної імперії, бо вже 24 серпня українці таки проголосять незалежність, а згодом перестане існувати і СССР. Українська громада в Америці починає бомбардувати Буша, щоб його адміністрація якось відреагувала на проголошення Україною самостійності. Але той мовчить і обіцяє зробити це, якщо українці підтвердять свою незалежність і на всеукраїнському референдумі. Насправді, Захід розгублений, його політики просто тягнуть час і не знають, що робити. Причиною цьому ядерна зброя, яка знаходилася на територіях Совєтських республік, і в тому числі на території України. Станом на 91-й рік ми мали третій за розміром ядерний арсенал у світі – 176 міжконтинентальних балістичних ракет, близько 40 стратегічних бомбардувальників, тисячі стратегічних та тактичних ядерних боєзарядів. Уявіть собі, усе це за потужністю дорівнювало французькому, китайському та великобританському арсеналу. Америка була налякана. Це відчувається, якщо послухати виступ того ж самого Джозефа Байдена перед Конгресом. Ось відео за листопад 1991 року. Україна має значну кількість ядерних боєголовок на своїй території. Завтра вони проголошують незалежність, пане президенте. Вони фактично націоналізують усі ці озброєння, які зараз знаходяться на їхній території. Вони миттєво стають ядерною державою, пане президенте, з урядом, про який ми майже нічого не знаємо, в обставинах, які важко передбачити. І, пане президенте, принаймні для Російської Республіки та інших республік це стає новим виміром, з яким їм доведеться мати справу в умовах громадянської війни або будь-чого подібного в колишньому Радянському Союзі. У грудні в Україні проводять референдум, на якому було лише одне запитання – чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? І два варіанти відповіді – так, підтверджую, або ні, не підтверджую. І його результати були приголомшливі. Понад 90% громадян продемонстрували бажання жити в незалежній державі і нарешті назавжди розпрощатися з тюрмою народів, ім'я якій СССР.
І ось тут Америка демонструє неймовірний тиск. Українське керівництво прямо ставлять перед вибором. Якщо ви хочете, щоб ми визнали ваш суверенітет, підтримували і встановили дипломатичні стосунки, то маєте віддати свою ядерну зброю. У цьому прагненні США діяло спільно з Росією, яка, звісно, розвалювалася на шматки, але мала такі ж самі наміри. І Москва, і Вашингтон апелювали до декларації про суверенітет України від 16 липня 1990-го, у якому йшлося: Українська РСР урочисто проголошує про свій намір стати в майбутньому постійно нейтральною державою, яка не бере участі у військових блоках і дотримується 3 неядерних принципів: не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї. Леоніду Макаровичу, звертаємось до вашої мудрості. Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з 20, поки набере сили наша Україна. Нарід з вами. Це питання задається вже не раз. Воно навіть ставиться і депутатами. От я сьогодні одержав заяву Львівського ВІЧЕ, де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово набирати без'ядерний статус і бути державою, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це вже наша політика. Але політика – це одне. І ми мусимо йти дорогою саме тою, яку визначили, не бути державою, яка змінює свою політику, тому що поваги до нас тут багато не буде. І це я вже не раз говорив і хочу вам ще підкреслити. Що цікаво, адміністрацію Буша зовсім не турбували тисячі боєголовок уже на той час Російській Федерації. Це нонсенс, але у США дійсно вважали, що Росія – передбачуваний і надійний партнер, з яким можна розбудовувати щирі дружні стосунки. Тому найкраще вивести усю ядерну зброю з колишніх республік до Російської Федерації. Варто зазначити, що тодішній президент Леонід Кравчук та голова СБУ Євген Марчук не надто пручалися позиції західних політиків. Вони хотіли дружити з Америкою і всіляко демонстрували наміри про відмову від ядерної зброї. Як розвивалися події далі? Вони мали справді високу щільність. У грудні того ж року Україна підписала Мінську угоду СНД щодо стратегічних сил, у якій йшлося, що на період до повного знищення ядерна зброя, розташована на території України, знаходиться під контролем об'єднаного командування. Але виявилося, що ще до 1 червня 92-го тактичні боєголовки таємно вивезла Росія. Вона зробила це без жодного узгодження з українською владою, про що навіть не знав президент Леонід Кравчук. Як виявилося, пізніше операцією керував Генштаб РФ. На той час спеціальну депутатську групу з підготовки до ратифікації договору «Старт-1», який передбачав скорочення ядерних арсеналів США та СССР, очолював Юрій Костенко. Він один з небагатьох українців мав доступ до секретів і викрадення росіянами озброєння згадував так: «Я єдиний від України був допущений до підприємства, де відбувалося так зване знищення української тактичної ядерної зброї. Це вже був 92-й рік. Дійсно, мені показували номери боєголовок, вони співпадали з тим, що вивозилося з України, і показували, як вони знищують корпуси. На моє запитання, куди дівається уран і плутоній із тактичної зброї, які і є сутністю ядерної боєголовки, ФСБшник, який мене супроводжував, так посміхнувся і сказав: «Це ж державна таємниця, пане Костенко, як ми можемо вам видавати її?» Чому ж Україна допустила, що зброї не знищили, а банально вивезли? На думку експертів, вся річ у тому, що керівництво України на той час мало не українське, а совєтське мислення. Але от біда, совєтським імперським мисленням продовжували жити у Кремлі. У 92-му російська Госдума почала вивчати, чи законно переданий Україні Крим, а через рік московські парламентарі оголосили Севастополь російським містом.
Для боротьби з кримськими сепаратистами українські націоналісти організували акцію «Поїзд дружби» і відправилися на півострів. На під'їзді до Севастополя потяг уже пробували заблокувати російські військові. Вам приписывают крылатое изречение «Крым будет украинским или безлюдным». Да, это так. И это надо воспринимать не только как угрозу, хотя это, естественно, и угроза тоже, но как отражение действительности. Продолжение процесса сепарации Крыма означает для крымчан в первую очередь очень большую опасность. Там будет война в случае продолжения этого процесса, и эта война будет более жестокая, чем сейчас есть в Абхазії. Отже, уже тоді протистояння між Україною та Росією починало наростати. Протистояння на фоні впертих спроб позбавити нас ядерного потенціалу. У листопаді 93-го президенти РФ та України домовилися про розподіл Чорноморського флоту 50/50. Київ пішов на це, щоб погасити борг за газ. Він складав $800 мільйонів. Однак не половина, а 80% кораблів підняли російські прапори. У січні 93-го року господарем Білого дому стає новий президент Білл Клінтон. Тодішній прем'єр-міністр Леонід Кучма переконував Раду залишити на озброєнні 46 твердопаливних ракет СС-24, які мали 460 ядерних боєголовок. Термін їхнього виробництва без жодних проблем дозволяв зберігати їх ще дуже довго. Але така заява від колишнього директора Південмашу, на якому, власне, і кувалася ядерна місь СССР, не на жарт стривожила Сполучені Штати Америки та Росію. Вони і чути нічого не хотіли про такі наміри. Тут відомий випадок, як у січні 94-го року у Москві мав відбутися саміт України, США та Росії з питань роззброєння. Очікувалося, що на ній Київ напише відмову від стратегічної ядерної зброї, і цей документ пізніше ляже в основу Будапештського меморандуму. Але Кравчук вичікував і намагався торгуватися. У пресі з'явилися повідомлення, що він взагалі не поїде до Москви. І от Клінтон дізнався про це вже по дорозі до саміту. Він набрав українського колегу і заявив, що перед Росією заверне в Україну. Борт приземлився в Борисполі. Туди викликали Кравчука, і господар Білого дому довго вичитував його. Американці сказали, що якщо Кравчук відмовиться від уже досягнутої домовленості, то це буде серйозним кроком назад у відносинах України як із Росією, так і з США. Очевидці згадували, що того дня український президент увесь тремтів. Через 2 дні в російській столиці 3 президенти таки підписали спільну заяву про умови приєднання Росії та України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. За скорочення свого арсеналу Москва отримала $60 мільярдів. За повну відмову Київ отримав запевняння США у підтримці і 900 мільйонів. А далі усе це закріпили у грудні 94-го року у Будапештському меморандумі. За ним Україна мала знищити 176 міжконтинентальних балістичних ракет, 130 рідинно-паливних по 6 боєголовок на кожній і 46 твердопаливних по 10 боєголовок на носіях. А також близько 40 стратегічних бомбардувальників і кілька тисяч стратегічних та тактичних ядерних боєголовок. Коли українські красені літаки розрізали на метал, то пілоти стояли і не могли стримати сліз. А згодом була окупація Криму, лютий 22-го і повномасштабне вторгнення. Російські ракети, які летіли і продовжують летіти по наших містах. І помилка українських політиків обернулася уже плачем цілої країни. Коли ми згадуємо усю цю історію, то варто пам'ятати, хто спонукав нас позбутися озброєння. Це особливо актуально зараз, коли вони вагаються, скільки і чого давати українцям для самозахисту, і чи взагалі давати. Друзі, з вами був канал The Documentalist. Якщо вам було цікаво, підпишіться чи поставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні випуски. Бережіть себе, зустрінемось.